У студії Мар'яна Басилега, вітаю. Міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля розпочалися сьогодні в Івано-Франківську. В програмі змагань піднімання по штурмовій драбині, бойове розгортання, подолання смуги з перешкодами, а також пожежна естафета. Такий захід місто приймає вже вп'яте. В турнірі беруть участь 12 команд з України, Білорусі, Бельгії, Туреччини та інших країн. Нам приємно, що сьогодні вшанувати пам'ять героїв приїхало 7 делегацій із-за кордону, а також 6 команд, які представляють нашу країну. Участь в турнірі беруть 100 людей. Змагання проходять по програмі Міжнародної федерації. Сьогодні ми змагаємось в підйомі по штурмовій драбині, завтра – подолання смуги з перешкодами, післязавтра – пожежна естафета. І заключний вид – бойове розгортання. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні майбутні абітурієнти склали перше тестування з математики. В одній із шкіл Івано-Франківська наш колега Олександр Букатюк поспілкувався з учасниками. У зовнішньому незалежному оцінюванні з математики у Івано-Франківську взяли участь випускники навчальних закладів міста та області. Як проходило тестування, розповіли самі учасники. Перша частина не була дуже важкою, а друга задалася. Подумати треба було, аби вирішити там якісь важкі завдання. Завдання не дуже важкі, якщо підготовлений до, якщо готувався до екзамену, то можна написати. Складно, особливо останні завдання від 31 до 33, це були дуже складні завдання. Проходило, в принципі, добре, не було таких дітей, що переживали. Проходили, перевіряли нас з металошукачем, чи немає біля себе речей сторонніх. Виходити дозволяли, але без нічого. В загальному добре все прийшло. Про цьогорічне тестування – керівниця випускного класу Лілія Попович. Якихось особливих змін цьогоріч в порівнянні з минулим роком ми не спостерігаємо, тому що цього року я класний керівник, минулого року я була мама випускника. Практично те ж саме, що минулого року було. Щось особливого немає, якихось змін. Виходили учні слабші мої, то казали, що завдання легкі, а виходили учні сильніші, які дійсно добре знають математику, то казали, що надзвичайно складні завдання. Загалом у тестуванні з математики взяли участь 1193 учні. Розпочалася вже державна підсумкова атестація у формі зовнішнього незалежного оцінювання із математики. Основна сесія 22 травня до 13 червня і з 2 липня до 14 липня буде додаткова сесія. Математику сьогодні здають 1193 учні, але це не тільки учні міста Івано-Франківська, але учні інших районів чи закладів 2-3 ступеня акредитації міста Івано-Франківська. На виконання завдання у цьогорічному зовнішньому незалежному оцінюванні з математики було відведено 180 хвилин. За правильну відповідь на всі 33 завдання максимальна кількість балів – 64. Олександр Букатюк, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Книгу Станіславів «Буденний і святковий» сьогодні в Івано-Франківську в книгарні видавництва «Лілея НВ» презентувала письменниця Олена Бучик. Книга описує побут міста другої половини 19-го та перших десятиріч 20-го століття. Вона складається з 10 розділів, в яких авторка описує розваги Станіславова, крамниці, підприємства та візити цікавих гостей міста. З цієї книги читачі дізнаються про те, як у місті відбувалися різноманітні перегони, наприклад, спортивні події, як зроджувався бокс. Також про надзвичайні події в історії міста, наприклад, про те, як мешканці Станіславова чекали про політ комети Галея. Це була страшна сенсація, ціле місто дивилося одковано небо. Ви також зможете прочитати в книзі про те, як до Станіславова приїжджали чи прилітали знамениті гості. В Івано-Франківському драмтеатрі цими вихідними відбудеться нова вистава. Трагікомедія «Чи падає влітку сніг» – це смішна та добра історія про сенс життя, самовідданість матері, залежність людини від гордині та стереотипного уявлення про успіх і щастя. Далі розповість Христина Дичаковська. Ангел на сцені, неочікуваний фінал та сімейні баталії. Усе це представлять актори Івано-Франківського драмтеатру під час вистави «Чи падає влітку сніг». За мотивами п'єси Петра Гладиліна вийшов «Янгел з туману». Історія про нас головна героїня – це Катерина Андріївна, мама двох синів –
яка в себе на день народження взнає факт, що її сини 3 роки вже не спілкуються. Ось, вона отримує такий нервовий шок і потім починається вже основне дійство нашої вистави. Одні намагаються врятувати маму, шукають чинники, як це зробити. Мама теж отримує таку свою дозу щастя від спілкування, від надії. Плюс закручується така колізія, і в результаті побачимо, чим ця історія завершиться. Від самого початку глядач буде занурений в оцю атмосферу, яка створила дивовижна жінка зі своєю світло-жартовною душею. І відповідно, ті всі зміни, які вона буде переживати в собі внутрішньо, вони так само будуть відображені у зміні простору цього. Моя героїня – це героїня зовсім іншого плану. Її захочеться наслідувати і захочеться дуже багато від неї взяти. Режисер вистави Андрій Кирильчук обіцяє на сцені драмтеатру справжню містику. Прем'єру трагікомедії «Чи падає влітку сніг» франківський глядач зможе побачити 27 травня о 18-й годині у Івано-Франківському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені Івана Франка. Христина Дочаковська, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». До Івано-Франківської обласної клінічної лікарні доставили чоловіка з численними порізами. Його виявили на березі річки Бистриця Солотвинська. Детальніше про це розповідає начальник відділу Івано-Франківського відділу поліції Андрій Ілійчук. Доставлена в обласну лікарню людина з численними ножовими пораненнями. Було там резонанс. Спілкувалися лікарі з вказаним громадянином. Він спричинив ці тілесні ушкодження собі сам внаслідок через вживання надмірно алкогольних напоїв. Вже їде сюди його дружина, він є житель нашої області. В Івано-Франківську з'являться 3 нових фонтани. Їх планують облаштувати в мікрорайоні Позитрон на перехресті вулиць Миколайчука Стуса, на вулиці Коновальця поруч міського аеропорту та на вулиці Січових Стрільців поруч супермаркету «Вопак». Детальніше про це розповідає генеральний директор Івано-Франківськводоекотехпром Роман Ківачук. Цього року планується збудувати ще 3 фонтани. Найближчим ми підійшли вже по будівництву фонтана на вулиці Миколайчука Стуса на перехресті напроти церкви. Це вже технічна документація виготовлена, проведена державна будівельна експертиза. Цього тижня ми оголошуємо закупівлю послуги на Прозоро і плануємо з червня місяця вже приступити до виконання робіт. Також інформація по будівництву нових фонтанів, які плануються, це Стуса Миколайчука, вже говорив, що вже підготовлені всі документи до оголошення закупівлі. Також планується проведення робіт по будівництву фонтана на вулиці Січових Стрільців біля торгового центру «Вопак». Замовник – будівельна компанія «Ярковиця». Станом на сьогодні погоджено проект влаштування, отримані технічні умови. Також департаментом ЖКГ буде проводитись будівництво фонтану на вулиці Незалежності біля стоматкорпусу. Підсумки грального сезону сьогодні підбив народний футбольний клуб «Ураган». Уже 4-й рік поспіль ураганівцям не вдається завоювати жодних нагород. Не допомогло навіть кадрове підсилення. Зокрема, у новий склад команди ввійшли Петро Шотурма, Євген Іваняк та Андрій Лисенко. У клубі кажуть, змінювали як гравецький, так і тренерський склад. Навіть спробували мотивувати перемоги. Втім, це не допомогло. Це є незадовільний результат, незважаючи на всі негаразди, які спіткали нас протягом регулярного чемпіонату. Команда «Ураган» до Нового року – це була одна команда, команда «Ураган» після Нового року – це була зовсім інша команда. Майстерність індивідуальна має бути вищою, відповідальність має бути вищою. Ну, в цьому сезоні, можливо, цей склад команди досягнув свого максимуму. В студії працювала Мар'яна Басилига. На все добре.